В аудиторії 18 вчителів з різних шкіл міста та області. Це викладачі біології, хімії та фізики. Сьогодні ми приїхали до Миколаєва з навчанням, регіональним навчанням вчителів з приводу оснащення нових предметних кабінетів. І у 2019 році Миколаїв та Миколаївська область отримали близько 16 новітніх кабінетів, це кабінети біології та фізики. Ми розкажемо вчителям, а що саме вони отримали у їх нових класах, що саме новітнього у цих класах. І ми не будемо вчити вчителів навчати дітей, так, вони це розуміють і знають самі. Ми будемо саме інноваційну складову розкривати, тобто як працювати з цифровими навчальними комплексами, і ще поговоримо про освітні тренди і що нас чекає в освіті у майбутньому, у найближчому майбутньому. На столах лабораторні кейси – це одна з складових предметних кабінетів. Перед нами ми ставимо набір цифрових вимірювальних комплексів «Ейнштейн», який включає в себе датчики для проведення лабораторних та практичних робіт з біології, хімії та фізики. Тут ми перед собою бачимо датчики вимірювання артеріального тиску, спірометр, ЕКГ, провідності, термопару, датчик вимірювання рівня гучності, pH-метр, датчик вимірювання температури поверхні та просто температури. Таку цифрову лабораторію та інше оснащення отримали у першій українській гімназії імені Миколи Аркаса. Але в навчальному процесі новинки ще не застосовували. Ми отримали централізовано комплекси з біології і хімії. Планується в перспективі, що в нашому закладі буде профільна старша школа, і тому ми зацікавлені в цьому. І крім гуманітарного профілю, у нас може бути в перспективі і природничий профіль. І тому для нас дуже доцільно опанувати цими новими інноваційними засобами навчання, для того, щоб проводити освітній процес. Основна мета впровадження таких лабораторій – це оцифрування результатів дослідів і вимірювань. Вчитель фізики Сергій Вадувський викладає в Доманівській загальноосвітній школі номер 2. Розповідає, з принципами роботи цифрової лабораторії ознайомився сьогодні. Дітям, я думаю, проще, тому що вони вже більш звикли до таких цифрових технологій. Ну, ми ще теж не дуже старі, то я думаю, нормально будемо переходити. Для дітей це дуже сильно цікаво, тому що воно унаочує саме навчання. Сьогодні можна показати, нам сьогодні багато говорили, саме те, що ми не можемо потрогати, пощупати, але можемо його візуалізувати. Показати саме те, що по-новому, по-сучасному. Після загальної лекції від представників розробника лабораторій, учасників семінару розбили на профільні групи, у складі яких вони продовжили вивчати можливості нової техніки. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.